Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін висловив задоволення з приводу звільнення українськими військами міста Лиман на Донеччині. Керівник оборонного відомства Сполучених Штатів підкреслив, що це ще раз демонструє: українська армія створює нові проблеми для російських загарбників і може звільняти свої території. Із схожою заявою виступив також і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. На думку пана Столтенберга, звільнення Лиману ще раз демонструє, що українські війська можуть відтісняти російських агресорів і завдавати їм поразки. І Ллойд Остін, і Єнс Столтенберг підкреслюють, що звільнення Лиману позбавило російських агресорів важливого логістичного міста і таким чином унеможливили подальші атаки російських військ на українську територію на сході нашої країни. А як відомо, саме цю територію президент Російської Федерації Володимир Путін вирішив нібито приєднати до Російської Федерації, навіть не очікуючи, поки російські війська зможуть встановити реальний контроль, скажімо, хоча б над всією територією Донецької області. Втім, ці угоди, які були підписані президентом Росії Володимиром Путіним із керівниками маріонеткових керівництв Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, ще раз демонструють, що Путіну є абсолютно нецікава реальність. Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, згідно із цією документацією, приєднуються до Російської Федерації у своїх адміністративних кордонах. Тобто, так як вони були створені на момент свого утворення як адміністративні одиниці в українській РСР, а потім у незалежній українській державі. Таким чином, тепер для російських збройних сил ставиться нова задача звільнення нібито російської території. І саме тут російський президент Володимир Путін збирається шантажувати Україну після того, як процес прийняття до складу Російської Федерації цих чотирьох українських областей буде закінчений. Прикметно, що у Москві навіть вирішили зберегти всі ці пропагандистські вигадки, які існували на момент, коли Володимир Путін ухвалив рішення про анексію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Тобто, з незрозумілих причин Донецька і Луганська області України і надалі будуть називатися народними республіками, однак тепер вже не як квазі-незалежні держави, а як суб'єкти Російської Федерації. А от Херсонська і Запорізька області так і залишаться у складі Російської Федерації областями. Навіть не намагайтеся зрозуміти, чим відрізняється Донеччина і Луганщина від Херсонщини і Запоріжжя. Тільки тим, які шизофренічні ідеї з'являються у голові президента Російської Федерації Володимира Путіна та його пропагандистів. І тут є абсолютно очевидним, що Путін сподівається саме за допомогою спроб анексії вирішити питання про свої територіальні захоплення в Україні і далі шантажувати цими анексіями як українську державу, так і її західних союзників. Втім, в тому, що Україні потрібно допомагати у її боротьбі за звільнення своєї території, ні у кого немає жодного сумніву на Заході. Розбіжності тільки в тому, якими темпами має відбуватися ця допомога і що вона має в себе включати. Важливо, що сьогодні 9 президентів країн Центральної і Південної Європи звернулися із спеціальним документом, в якому підкреслюється їхня підтримка бажання України приєднатися до НАТО. Це така своєрідна реакція на недавнє рішення президента України Володимира Зеленського надати заявку про пришвидшений вступ до Північно-Атлантичного Союзу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відреагував на цю заявку досить обережно, підкреслив, що таке рішення може бути ухвалено тільки всіми державами-членами Північно-Атлантичного Союзу. Для нього потрібний консенсус, якого ще важко буде досягти в цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Але разом із цим, як бачимо, керівники держав Центральної і Східної Європи якраз впевнені, що треба вже зараз шукати
таке розуміння, шукати такий консенсус. Під документом можна побачити підписи президентів Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Чехії, Словакії, Північної Македонії, Чорногорії, Словаччини. Всі ці держави прекрасно знають, яким небезпечним є курс на обережне стримування путінської Росії. Деякі з цих держав, як, скажімо, Чехія і Словаччина, зазнали справжньої радянської окупації, жорстокої і підлої, коли були фактично перервані всі реформи в колишній Чехословаччині. Окупацію і шантажем Радянський Союз лякав також і Польщу. Латвія, Литва і Естонія з 1940 по 1991 рік були окуповані Радянським Союзом. Тисячі людей було вивезено до Сибіру. В самих країнах було встановлено жорстоку комуністичну диктатуру. До того ж, керівники Радянського Союзу, російські шовіністи по своїй суті, намагалися переселити на територію Латвії і Естонії якнаймога більше етнічних росіян, щоб таким чином знищити саму можливість відновлення державності в цих країнах, перетворити їх на звичайнісінькі області Російської Федерації за допомогою такого прихованого етноциду. Ну і тоді, коли Радянський Союз вже, на наше щастя, зник з політичної карти світу і вже не міг нікого окупувати, Російська Федерація під проводом Володимира Путіна продовжувала свої агресивні дії по відношенню до європейських країн. І про це найкраще знають, скажімо, на території Чорногорії, де російські агенти намагалися здійснити справжній військовий переворот і вбити президента цієї країни Міло Джукановича, який тепер поставив свій підпис під спільною заявою президентів. Є також досить важливим той факт, що багато європейських лідерів переоцінили своє ставлення до Володимира Путіна після того, як той розпочав жорстоку війну проти України. Президент Чеської Республіки Мілош Земан, скажімо, довгий час був щирим прихильником Путіна, зустрічався з ним і вважав, що Захід несправедливо ображає російського керманича. Однак після того, як Путін напав на Україну, Мілош Земан став рішучим критиком політики російського президента, назвав Володимира Путіна божевільним і зараз виступає за якнаймога більш серйозну і активну підтримку цивілізованого світу Україні, у тому числі і за військову підтримку. Таким чином ми бачимо, що ті політики, які мають якусь совість, якесь усвідомлення усієї небезпеки існування на політичній карті світу агресивної підступної Російської Федерації, можуть робити висновки навіть зі своїх помилок. І це є досить важливим саме з точки зору євроатлантичної перспективи України. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що в тій ситуації, в якій опинилася сьогодні наша держава, саме вступ до НАТО, саме гарантії безпеки з боку Північно-Атлантичного Союзу є важливою частиною майбутньої боротьби за демократичну, суверенну, що найголовніше, цілісну Україну. У цьому зв'язку варто також сказати про сьогоднішню розмову державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Під час цієї розмови керівник американського зовнішньополітичного відомства також говорив про необхідність підтримки територіальної цілісності України і про те, що Сполучені Штати будуть сприяти цьому відновленню. Звичайно, ще раз потрібно усвідомити, що тільки консолідована допомога західних союзників, тільки розуміння ними того простого факту, що без перемоги над Росією, без державного приниження путінського апарату, без краху путінської влади, абсолютно неможливо забезпечити нормальне життя в Європі у цивілізованому світі. Що мова йде не тільки про забезпечення територіальної цілісності України і вигнання російських окупантів з її території. Мова йде і про гарантії безпеки для України, і про цілеспрямовану роботу, спрямовану на демонтаж нинішньої російської політичної системи, на крах російської економіки і соціальної стабільності, на крах нинішнього російського репресивного режиму і суворе покарання всіх військових злочинців, які знаходяться сьогодні як у Кремлі, так і у інших російських владних інституціях. Ну, от, скажімо, судді Конституційного суду Російської Федерації, які сьогодні черговий раз порушили власну конституцію і сказали про законність анексії Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України і про те, що ці суб'єкти можуть бути прописані в російській конституції, вони такі самі,
Злочинці і мерзотники, як сам президент Володимир Путін, як представники Державної Думи Ради Федерації Росії, як ці російські солдати, які вбивали, грабували і гвалтували на захоплених російською армією територіях і продовжують робити це повсюду, де ще є російська окупація. Адже ми прекрасно розуміємо, який рівень репресій, вбивств і беззаконня сьогодні відбувається на окупованих Росією територіях України від Криму до Запоріжжя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!